Друзі, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Масовані ракетні удари – це психічна атака Кремля, пише Юрій Луценко. Чому саме зараз? Бо Путін побачив, що наш тил за останні два тижні розхитався у своїй дезінтеграції, у своїй зневірі, роз'єднаності, небажанні прийняти той факт, що ми у смертельно небезпечній фазі війни. Ракетами залякують тих, хто вирішив, що мобілізація не для них, хто шукає привіду відсидітися дома, які причини таких настроїв у тилу. Очевидне, абсурдне протистояння Зеленського і Залужного, щотижневі корупційні скандали у величезних обсягах, невдалий візит вищого керівництва держави до США та провал переговорів ЄС у питанні подальшої фінансової допомоги і боєприпасів. Постійне збільшення уваги до політичних віпів, які не воюють, а останньою краплею стала відмова президента очолити процес мобілізації і демонізації самого закону. Що з цим робити? Перше, потрібно спільна заява президента і головкома Конституції і закон про мобілізацію, відповідальність і совість вимагають від Зеленського це зробити. Війна – це не роль. Верховний головнокомандувач – це обов'язок. Разом Зеленський і Залужний мають нанести потужний психологічний удар, зняти облуду легкої перемоги. Потрібно нарешті чесно сказати, скільки людей загинуло і важко поранено. Кожен, хто підлягає мобілізації, згідно обов'язку громадянина України, має запитати себе, я готовий стати на місце пораненого чи вбитого героя. Друге, необхідно публічно призвати політичних віпів, друзів президента, колишніх і нинішніх політиків, урядовців. Третє, всі без виключення правоохоронці мають у однакові пропорції бути мобілізованими. І поліція, і ДБР, і президентська охорона УДО. Четверте, мають бути продемонстровані готові до навчання центри 2-3-місячної підготовки призову. П'яте, негайно треба реформувати центр несправедливості. ВЛК, всі, хто купив непридатність, мають повторно пройти комісію. Всі, хто отримав інвалідність та нулі, мають отримати демобілізацію. Ну і основне, шосте, президент Зеленський і головком Залужний мають спільно заявити про наявність плану перемоги, бо віра суспільства і армії – головний фактор єдності, стійкості і мужності. Зазначимо, розбіжності стали очевидними на початку листопада, коли головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний заявив журналу «The Economist», що війна зайшла в глухий кут у вигляді позиційної боротьби. І для виходу з нього потрібні нові технічні рішення та ресурси. За словами джерела Financial Times, відвертість Залужного здивувала багатьох українців, а деякі західні лідери навіть телефонували у Києва, щоб запитати, що це означає, чи є переговори зараз пріоритетом. Стратегія оптимізму спочатку спрацювала, допомагаючи українцям повірити у себе і свою здатність протистояти вторгненню, але тепер це створило заплутану історію, які очікування завищені і не відповідають реальному стану речей, розповіла виданню Ірина Золотара, радниця і керівниця відділу комунікації колишнього міністра оборони України Олексія Резнікова. За її словами, владі слід продемонструвати збалансовану реалізм. Щоб суспільство не будувало повітряних замків і зняло рожеві окуляри, необхідно припинити боятися говорити правду, сказала Золотара. Ця перемога прийде через важку роботу. Це марафон, довгий і виснажливий. За її словами, нинішня стратегія призвела до того, що аудиторія на Заході запитує, навіщо їм вкладати гроші своїх платників податків, якщо Україна завжди ось-ось переможе. Інші співрозмовники видання вважають, що стратегія оптимізму закриває від українців та західної аудиторії актуальну ситуацію та підриває довіру. Прикладом є опис 10-місячної битви за Бахмут, коли офіційні повідомлення приховували неймовірний рівень виснаження, страждання тисяч сімей, величезну кількість щоденних смертей, напруження та сумніви, пише Financial Times, посилаючись на свої джерела. Це нагадувало російську тактику, спрямовану на підтримку іміджу успіху, тоді як західні партнери говорили Києву, що Бахмут не вартий величезних втрат, пише видання. Зеленський ніколи офіційно не визнавав відступ України з Бахмута, а у червні Міністерство оборони заявило, що українці продовжують атакувати з околиць міста, що, мовляв, є доказом того, що вони не програли битву, вказують автори статті. Директор Українського інституту масової інформації Оксана Романюк заявила виданню, що попри цензуру, інформація щодо ситуації на фронті доходить до українського суспільства через соцмережі, а також передається з вуст в уста. Майже кожен в Україні має родичів чи друзів, які воюють або безпосередньо постраждали від війни, каже Романюк. На її думку, відсутність негативної інформації об'є довіру до влади. Романюк вказала на скорочення аудиторії українського національного телемарафону, затверджених урядом випусків новин, що транслюються основними каналами. Також згадала нещодавнє опитування Міжнародного республіканського інституту, що базується в США, яке показало, що підтримка Зеленського знижується. Водночас Марина Брилова, 61-річна викладачка української мови, розповіла виданню, що хоч і не дивиться телемарафон, але розуміє необхідність
необхідність президента активізувати народа. Я належу до тих людей, які хотіли б отримувати позитивні новини, але без реальності жити неможливо, резюмує вона. При цьому варто нагадати, що в останніх інтерв'ю Зеленський визнав перехід української армії до стратегічної оборони та заявив про важливість початку будівництва оборонних рубежів, що може свідчити про серйозну зміну риторики президента. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!